У Брюсселі готують до відкриття пивний спа-салон. Заклад пропонуватиме відпочити у джакузі, наповнених цілющою сумішю з хмелю, солоду та пінного напою. Ідею власники запозичили під час відвідин Чехії. Позаяк бельгійське пиво славиться своєю якістю не менше за чеське, вирішили облаштувати такий заклад у столиці. Відкриється він на початку червня, поки що ж приймає друзів та сусідів-господарів.